14 жовтня 2015 року у селі Велика Вільшаниця Золочівського району відбулося освячення меморіальної дошки загиблому бійцю у війні з російським окупантом Володимиру Салівончику. Розпочався захід із молитви на могилі воїнів УПА та біля пам'ятної дошки героям Небесної Сотні, яку очолив отець Остап Гнатів. Перед громадою виступили представники влади, школярі та побратими загиблого воїна. Невмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Недаремно козаки завжди, які шанували Богородицю, у центрі своїх поселень спорожували храм і здебільшого в честь Пресвятої Богородиці. І найбільше в храмі було в честь саме покрову Пресвятої Богородиці. Адже знали і надіялися, що саме Небесна Мати захоронить їх від цього злого, дарує їм перемоги. І так само є опікункою всієї нашої батьківщини. Тому завжди покладаємося на нашу Небесну заступництво, щоб вона завжди допомагала нам у всьому нашому житті, допомагала нашим воїнам, які зараз на передовій обороняють нашу батьківщину, допомагала всім, хто так само обороняв, приклався до захисту нашої батьківщини, всім, хто готовий покласти навіть своє життя за захист нашого народу. Чути-чути стріли гармати, ой, чути-чути, як гудуть, а ми тим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, а ми тим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Сьогодні зібрались шанувати велике свято, свято захисника вітчизни, захисника України. І просимо Богородиці одне, просимо благословення для українського війська, просимо також, щоб наше українське військо мало кого захищати, але не було від кого захищати. І просимо також, щоб воно було сильне і незламне духом. Випускника нашої школи, загиблого в боях на Сході, Салівончика Володимира Володимировича. Він обіцяв вернутися, бо не міг не піти. Святкував би 9 січня своє 35-річчя. Та доля розсудила інакше. Народився Володимир Володимирович Салівончик 1 квітня 1979 року. В селі Велика Вільшаниця Золочівського району. Дозвольте мені від імені Львівського прикордонного загону подякувати за цю мужню людину сержанта Салівончика Володимира. Під час мобілізації він не виїхав на заробітки, мужньо і достойно прибув на мобілізаційний пункт. Пройшов вишки і вибув у складі окремої бойової прикордонної комендатури Львів для виконання бойових завдань. У молодому віці він віддав своє життя
за те, щоб Україна була вільною, була незалежною, щоб наші діти, внуки, правнуки могли проживати в вільній, незалежній і сильній Україні. Ми з ним неодноразово мали можливість спілкуватися на те, про те, яка має бути Україна, про те, які є плани кожного з нас. Він хотів створити сім'ю, він хотів мати дружину, він дуже хотів мати дітей. На жаль, не судилося йому цього зробити. Але він дуже любив своїх племінників, дуже любив дітей, які навчалися в школі. Завжди ділився листами, показував, які до нього приходили від дітей вашої школи. Ваша підтримка, підтримка дітей вашої школи, дуже багато значила для нього.